Одна з найпомітніших трагічних новин цього тижня – загибель Дмитра Тимчука, члена фракції Народного фронту та координатора групи «Інформаційний спротив». Тимчук став відомим 2014-го із початку війни. Його діяльність із пошуку та оприлюднення фактів втручання російських військовиків справді важко переоцінити. Чому загинув Тимчук та що вже встановило слідство? Відповіді шукав Богдан Вербицький. Усе сталося тут, у звичайній багатоповерхівці в одному зі спальних районів столиці. В середу і того ж дня о півдні з'явилася перша інформація. Смертельно поранено народного депутата Дмитра Тимчука. До під'їзду, де жив і загинув Тимчук, звісно, нікого не пускають. Там слідчі дії. Скорая прийшла, поліція, охрана. Мені ніхто нічого не каже. Я не можу коментувати нічого, тому що слідчі дії проводяться без моєї участі. Тим часом загибель Дмитра Тимчука активно коментують у соцмережах, висувають перші версії, оприлюднюють перші подробиці. Резонанс від злочину величезний. Дмитро Тимчук – депутат від Народного фронту. Він був з так званої військової парламентської когорти. Він довго працював в Міноборони, а з початку війни став особою публічною. Координував групу «Інформаційний опір». Це саме від нього українці дізнавалися і новини з окупованого Криму, і перші фронтові зведення. Группа наемников формируется прежде всего на Кавказе. Мы видим очень много как раз представителей кавказских национальностей там. Сторінка Дмитра Тимчука у соцмережах має сотні тисяч підписників. До речі, якщо подивитися на його аккаунт за останні кілька днів перед смертю, там доволі звична для Тимчука активність. Новини зі Сходу, повідомлення про російську агресію на Азові. То що ж трапилося в квартирі Тимчука 19 червня? Можливо, нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру, в тому числі, будуть розглядатися. Якщо перекласти це на звичайну мову, то версію кримінального характеру – це умисне вбивство. До речі, кримінальне провадження відкрите саме за такою статтею. Та першою версією трагедії все ж був нещасний випадок. Однопартійць Тимчука Антон Геращенко написав, що військовий журналіст чистив свій нагородний пістолет і ненароком поранив себе в голову. Я не знаю, звідки він оперує цими фактами. Ще раз кажу, вогнепальне поранення, але яким чином і навмисне, чи це необережне поводження вже після огляду місця події, огляду тіла, заключення попереднього судового медичного експерта. Версія про те, що це нещасний випадок при обращенні з оружием видвинута була женою господина Тимчука. Та на момент смерті Тимчук був удома зі своєю помічницею Аллою Коваль. На допиті вона розповіла, що Тимчук останнім часом був пригнічений через політичну ситуацію, навіть випивав, а ще ходив по квартирі з пістолетом у руках. Однак навряд чи підполковник запасу чистив би пістолет зарядженим. Постріл був саме в голову. І, очевидно, це все-таки була прицільна стрільба. Якщо ми говоримо вже про прицільну стрільбу, то тут у нас є варіанти. Або це власноруч вчинена стрільба, або це хтось зробив. Першим версію замовного вбивства оприлюднив ще один однопартієць Дмитра Тимчука Андрій Тетерук. Ще у середу він заявив, що не вірить у нещасний випадок. Щоправда, наступного дня став більш обережним. До оприлюднення офіційної версії правоохоронних органів жодних інших версій я не збираюся ані обговорювати, ані видавати як за реальні. Тому що ми вбачаємо, що ці речі мають дослідити. Дослідити потрібно ще багато. Попереду ціла низка експертиз. Крім того, поліція має вивчити і відео з камер спостереження в будинку нардепа. До слова, Тимчук жив на 25-му поверсі один. Одна квартира. Там на одному этаже одна квартира. И этаж со всех сторон закрыт. Лифт открывается, и там двери стоят. То есть ты пройти не можешь. Там двери. Ну и там, по-моему, должны быть камеры, скорее всего. Так что я думаю, что если туда кто-то проник посторонний, то я думаю, там должно было быть заснято. Він знаходився в своєму помешканні. Якби ми з вами говорили про, скажімо, замовне вбивство, то
ну, непрофесійно обирати помешкання та ще й в присутності когось із близьких. Я вважаю, що зарано виключати для слідства і версію самогубства. Версію самогубства наразі і не відкидають. В прокуратурі її вважають найвірогіднішою, а в мережі навіть з'явилася начебто передсмертна записка Дмитра Тимчука. Однак чи правда це поки невідомо. Зрештою, як і деталі загибелі народного депутата. Богдан Вербицький, Катерина Лисенко, Євген Камінський та Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».